стрімав по Грізо в Прип'яті, тому вирішив завантажити та зіграти. Але зіграю, хочу сьогодні попроходити більш побічні місії, не головні, а побічні, ті, які сприяють хорошій кінцівці. Да і взагалі, ну, хочеться не тільки просто пройти квест як коридорним способом, але й щось інше зробити. Так, правильно. Я вважаю, що це правильно. Тому будемо робити це. Так, мобільне управління. Спитай краще в капітана. Спитай краще в капітана. Хто капітан? Ти капітан? Я готовий, вирушаємо. Вирушаємо. Давай, пішли, пішли вже. Хлопче, хлопче, не тупи. Давай, давай, давай. Усім зайняти позиції. Зайняв. Чекаємо, поки дійдуть до центру двору. Все-таки потрібен, я думаю, приціл, як в чистому небі я використовую. Так, опції, гра, керування. Так, швидка аптечка. Хто отвергає його священною силою?
Ого. Ого. А де він сидить? А, у нові. Та що ж таке? У мене так не буде ні аптечок, ні бинтів. Где ты? Блять, ну це пиздец, конечно. Тяжкий квест, тяжкий квест. На дах. Решта за мною. Давайте, давайте, хлопчики, давайте. Як мені наверх зайняти тепер? А, все.
Так. Спроба номер ту. Что раскрыл слугам твоим козни врагов наших. Озари сиянием твоим души тех, кто отдал жизнь во исполнение воли твоей. В бой, защитники монолита, в бой! Отомстим за павших братьев наших. Да будет благословенно вечное их единение с монолитом. Смерть, лютая смерть тем, кто отвергает его священную силу. Ух ты, блядь. Та тупо ззаді обійшов. Що ж таке, блядь? Давай, капітан, я готовий. Рушаю. Може рівень полегше поставити? Не можу пройти. Давайте, застосуємо нас. Я ж задоволення проходжу. Я з фонариком, блядь, пиздую. Я паєрочку якусь би взяв би. Що було б з прицільчиком таким хорошим.
Блять, ну гру знову скінчено, ну це піздець. Піздець, блять. Це я лузер, конечно. Мені приціл якийсь потрібен. Айсе, на дах. Решта за мною. Та вже знаю, куди йти. Це якийсь госпіталь був, мабуть. Так, ну я лузер, звісно. Усім зайняти позиції. Так. Чекаємо, поки дійдуть до центру двору. Зберегти гру. Зберегти гру. Сорокове збереження. Зберегти. Треба отак от. Усіх до одного! Порвемо їх! Вогонь! Да, зараз. Благодарим тебя за то, что раскрыл слугам твоим козни врагов наших. А за изъянием твоим души тех, кто отдал жизнь во исполнение воли твоей. Бой, защитники Марина! Бой! Отомстим за павших братьев наших! Маневрой! Блять, ну що ж це за місія-то така? Опять знову ігру закінчено. Так, я відходжу до прежньої позиції і буду валити по тому херу, тому що, ну, це не діло.
Так, він упав, є. Так, як тепер вибратись на дах? Антеф-4. Та ну, блядь. Хто мене дивиться, відпишись в чат. Только с той стороны можно бить. Слуга монолита погиб. Уничтожим его, братья. Ты не уйдешь. Так. Quick save. Та де ви, блядь? Де тут, блядь, лісниця? Усе. Все, відходим, відходим.
Вернулися не всі, я бачу. Все, ну його нафіг, я хочу. Це ж треба таке, до Прип'яті дійти без пригод. І як ти тільки цей шлях знайшов, досі не втямлю? Складного тут нічого нема. Вміння потрібне та дещиця талану. От нам і пощастило. А то, може, зона нагородила за терпіння. Я ж в учених оно скільки стерчав. Так, Герман мене теж встиг дістати. Так, це я збросив. Є втрати. Моталіці пожертвували своїми та заманили нас у пастку. Я здобув зброю. Одне лихо. Її було ушкоджено під час захоплення. Іншими словами, дулю ти тепер зрозумієш, із неї тут зробили гелікоптери чи ні. Ясно. Слухай, майоре. Я те начебто є зв'язки зі сталкерами. Може вони мали справу з такими штуками? Адже ми мають техніки, то спробуй з цим поспілкуватися. Добре. Добре, так, до речі, прийшов один іще сталкер з вою Пітер, якщо хочеш поговорити з ним. О, розвідка вийшла на зв'язок. Що за лайно? Стій! Стій, курва! Алло, хто-небудь, приберіться! Група, група, прийом! Що там у вас коїться? Необхідно визначити місце знаходження групи. Майоре, можеш глянути, що там? Чортівня якась. Бля, знову. Ти акуратніше там. І весь час тримай зв'язок. Ну, вони однаково ушкоджені. Де я викинув зброю? Я снайперку ж не міг викинути. Йдемо дивитись, що там відбулося.
Так. Я знайшов групу. Всі мертві. Їх хтось розстріляв. Але слідів жодних. Це фанатики. Дідько б їх узяв. Треба із ними розібратися. У розвідгрупи були дані про місце скупчення моноліту. У записах є магазин книги. О, баканчик. З прицельчиком, чи можна? Вінторезик. Чотенько. Секунду. Та де ти, бляха? Я як узнав, тобі помощ нужна. Зразу в добровольці записав. Що за глюк? Знаєш, я тут подумав. І з тобою наче... Наче безпечніше. Дем. Ого, як бистро. Ого, як швидко мене. Да, не, це не чисте небо, тут набагато важкіше. Та ну тупо гру скінчено, ну ну я понімаю, що я граю як лузер, ну блять, ну не настільки ж. Зараз, зараз твіч включу.
Так. Чесно, секунду, відповім на важне питання. Де? Та тихо, хлопці, у нас є далі справа. Все, облутали, йдемо далі. А як туди зайти? Що, вони не чули, що тут піздець происходить? Гранатами їх тут закидають. Ну, де ти ще чмошний? Тупо розвалив всіх гранатами, оце я красавчик. О, КСУ, нічого собі.
полковнику, тут якась чортівня коїться. Всередині будівлі був натовп монолітівців, неначе у трансі. Витріщилися на купу сміття і розмовляли з нею. Сміття я обстежив і виявив щось на кшталт антени. Таке враження, що за її допомогою хтось зв'язується з монолітівцями. І саме ці сеанси вони сприймають за Божі откровення. Усе це дуже дивно. Хтось явно керує цими фанатиками. Добре, про це потім. Все, не лутались гарно, виходим. Куди йти? Бля, я ще, блядь. Нахер я це підібрав? А що у мене сильно він там заділив? Та викину нахер. Ви де, хлопці? Що, я сам все? Ну, Прип'ять це таке жутке, да, місцевість, ну, така не зовсім приємна. О, всі мої два жоріка вже тут. Так, що, все, поговорив. Так, все, тепер я. Так, ну на цьому збережемо гру. І вже підемо наступні на болото чи кудись. Ти куди? І підемо вже в друге місце. Дякую, що були зі мною. До побачення.